18 травня музейні працівники усього світу відзначають своє професійне свято. Міжнародний день музеїв з'явився у календарі у 1977 році. Його відзначають щорічно більш ніж у 150 країнах. Напередодні свята кременчуцькі новини завітали до міського краєзнавчого музею. Не дивлячись на ремонт, який триває у міському краєзнавчому музеї вже 5 років, науковці відзначають своє професійне свято. Скромно, у невимушеній, дружній обстановці приймають вітання, теплі слова побажань від колег та поціновувачів мистецтва. Готуються цьогоріч до поважного ювілею. Міському краєзнавчому музею у вересні виповниться 50. Саме 9 вересня 66-го року Рада міністрів України прийняла рішення про відновлення роботи нашого музею. Звідти ми рахуємо своє народження. Тому я думаю, що на початку вересня ми зберемося дуже великою компанією, зберемо всіх працівників, хто колись працював, хто мріяв працювати в музеї. Ну, розсунемо трошечки стіни і всі помістимося, будемо радіти. Мабуть, не випадково. Саме сьогодні завітав до музею молодий хлопець, який передав в руки Алі Гайшинській опішнянську форму для випікання пасок 30-х років. Виконавчий директор Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра» Ірина Андрюшкіна також привітала наукових співробітників і презентувала подарунок. 5 років не працює музей. І ціле покоління школьників не знає, що таке музей. Всеукраїнський благотворительний фонд «Джерело Дніпра» принял решение, чтобы музей придет к школьникам. И мы подарили полностью оборудование для виртуальных экскурсий. То есть фотоаппарат, чтобы могли сфотографировать конкретный предмет нашего музея. Хотя бы вот так вот наши школьники смогут познакомиться с замечательной экспозицией нашего музея. Богатой, интересной. Старший науковий співробітник міського краєзнавчого музею Людмила Король розповіла присутнім про діючу у музеї виставку автора Сергія Щеглова. По своїй смерті художник залишив 61 полотно. Напередодні свята музейники отримали в дарунок 21 фотокопію робіт. Сенсом усіх сьогоднішніх побажань було якнайшвидше завершення ремонтних робіт.